Вітаю, друзі! Наш проєкт триває, але зазнає певних змін. Ми продовжимо знайомити вас з професіями та будемо надалі поринати у безліч галузей нашої країни. Але цей випуск буде особливим, тому що зміни прийшли й у наші життя. І дуже важливо вміти ці зміни приймати. А також важливо вміти змінюватися самому. Безліч людей нашої країни залишилося без роботи та без даху над головою. Але попри все, в них дещо залишилось. Бажання жити далі. Опановувати нові навички, бути корисним та відновлювати Україну. Сьогодні ми потрапимо з вами до міста Хмельницький, де був створений проєкт від освітнього хабу, який і допомагає цим людям. Ну а як саме, пропоную подивитись. Наразі Хмельниччина приймає понад 150 тисяч біженців. І з ініціативи нашого Сергія В'ячеславовича Гмелія, начальника військової адміністрації, при підтримці Міністерства освіти і науки України було організовано освітній хаб Хмельниччини, який пропонує освітні послуги для цих переселенців. Наразі освітній хаб включає 14 послуг, тобто це і психологічна підтримка, і профорієнтація, це удосконалення знання української мови, іноземної мови, а також набуття робітничі кваліфікації. Ми пишаємося тим, що вже сотні людей звертаються до освітнього хабу для того, щоб набути для себе нових компетентностей, набути для себе тієї професії, яка допоможе їм адаптуватися у нових умовах життя. Царьова Євгенія Сергіївна, директор Державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Наш навчальний заклад, Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг, з задоволенням долучився до такого цікавого, корисного проєкту «Освітній хаб Хмельниччини», тобто організація короткострокової курсової підготовки на безкоштовній основі щодо опанування компетенцій, професій сфери послуг, швейного виробництва, громадського харчування для внутрішньопереміщених осіб. Адже на базі нашого навчального закладу є створена відповідна матеріально-технічна база, висококваліфікований педагогічний склад і розроблено комплексно-методичне забезпечення з інноваційно-виробничими технологіями за потребами роботодавців міста Хмельницького. Наразі виявило бажання навчатись 12 осіб. Термін навчання – 18 годин. Тобто 3 дня по 6 годин по закінченню навчання отримують сертифікат. На базі нашого навчального закладу навчаються за професією швачка, компетенція, технологія виготовлення шторламбрикенів та аксесуарів, перукар, чоловіча стрижка, компетентність, манікюрник, комбінований манікюр і професія кондитер, технологія виготовлення хлібобулочних виробів з прикрасами. Сподіваємося, що освоєні, опановані знання, вміння, навички нашими слухачами стануть їм нагоді, адже професії актуальні та користуються на ринку праці. Хотіла би зазначити, що війна внесла корективи в життя людей, і багато українців з різних регіонів покинули свої домівки, втратили свої робочі місця. І саме цей освітній хаб дає можливість спробувати себе в опануванні нових професій.
Катерина, я из города Николаев. Я студентка второго курса Национального университета кораблестроения. Почему пошла именно на мастера маникюра? Потому что это очень востребованная работа на данное время и в данный момент. И это была моя, ну, тайная мечта, в принципе. И сейчас я считаю, что самое время ее реализовать. Эта профессия интересна тем, что у каждого свой случай, и надо подбирать особый индивидуальный подход к клиенту. Разные абсолютно ногтевые пластины, разное покрытие подходит человеку. Да и, в принципе, подход к человеку ты можешь найти благодаря этой профессии. Это в дальнейшем помогает в других профессиях. Посоветую не бояться идти к своей цели и мечте. И не бояться реализовывать то, что ты хочешь. Партнерами освітнього хабу, який створений в Хмельницькій області. Я є ректором Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, і саме в нашому навчальному закладі освітній хаб спрямований на розвиток творчих здібностей наших переселенців і жителів міста Хмельницького. Це є дуже важлива і позитивна справа, яка сьогодні є дуже і дуже необхідною. У нас на сьогодні вже працює фольклористика і працює малювання. Мені дуже приємно, що я також потрапила на освітній хаб безпосередньо по фольклористиці. І ви знаєте, це, по-перше, дуже гарне психологічне розвантаження. Це можливість мати нові знайомства. Це можливість отримати ті навички, які, можливо, надалі тобі знадобляться. Хочу сказати, що по фольклористиці записалося 12 чоловік, і практично всі дуже потужно, гарно ходили. І мені самі було цікаво, як з паперу можна зробити прекрасні тюльпани, тобто тенденція, як воно робиться, як з паперу можна зробити троянди. Ну, а таким вже успіхом для мене це було створення фруктових, скажімо, букетів, це було створення таких чоловічих м'ясних букетів, які на сьогодні досить такі поширені. І хочу сказати, що всі, хто приходили на ці освітні хаби, вони були зацікавлені і приємно це все сприймали. Є можливість познайомитися, є можливість використати це і в майбутньому. Мені приємно, тому що одна із наших слухачок знайшла вже можливість далі працевлаштуватися, тому що було оголошення, хто вміє робити штучні квіти, запрошують на певне виробництво. Тобто, людина, яка побачила страхіття війни, приїхала сюди, вона змогла знайти себе і, можливо, надалі десь віддати частинку себе саме ось такій професії. Тому я рахую, що створення освітніх хабів – це є дуже важливим і необхідним в сучасному суспільстві. Тому що дуже багато людей приїхали, які побачили жахіття війни, які себе знаходять, які втратили ту чи іншу професію і на сьогодні повинні знайти щось своє, те, що зможуть надалі використовувати. Наш навчальний заклад, Хмельницький професійний ліцей, на сьогоднішній день є одним із найбільших навчальних закладів міста Хмельницького. На сьогоднішній день ми готуємо, на мою думку, найбільш корисних, найбільш потрібних на сьогоднішній день спеціалістів. Це зварники, це слюсарі по ремонту газового обладнання, це слюсарі сантехніки. Ми готуємо швеїв, ми готуємо кухарів, готуємо також художників-оформлювачів. Всі професії, які
сьогодні готуються в нашому навчальному закладі, востребовані. Діти мають роботу, діти мають майбутнє. Друге наше завдання – це підготовка і перепідготовка незайнятого і зайнятого населення. Ми бачимо, що на сьогоднішній день країні нашій, а особливо після воєнний період, потрібні будуть нові робітничі руки, потрібні будуть будівельники, потрібні будуть швеї, потрібні будуть кухарі і інші професії, які забезпечать відродження України, які забезпечать відродження нашої держави. І ми для цього зробимо все, щоб Україна жила, відбудовувалась, була вільною і незалежною. Знаходимося в нашій швейній майстерні, в навчальній майстерні Хмельницького професійного ліцею. Тут навчаються слухачі-переселенці. Вони приїхали з різних міст, де проходять бойові дії нашої України. Там вони втратили житло, втратили багато хто з них, втратили роботу і приїхали сюди, поселилися в нас в Хмельницькому. Коли ми дали оголошення про набір, ми не думали, що буде стільки бажаючих людей. Люди йдуть різного віку, з різними професіями, приходять до нас, хочуть навчитися шити. Вони опановують машини, вони дуже гарно і старанно працюють, і ми націлюємо їх на роботу на наших підприємствах легкої промисловості. Перед тим в нас, наприклад, випустилась недавно група, які самі забажали піти на легпром, тому що там шиють одяг для наших солдатів, камуфляжні костюми, і вони пішли туди. І хоча в них ще не такі великі навики, вони ще не такі професіонали, все рівно вони стараються, і вони хочуть допомогти нашій державі, нашим солдатам, тому що, як вони кажуть, ми знаємо, що це таке, ми побували під тими, ну, як кажуть, бомбами і під тим всім, сиділи вже в сховищах. Ми хочемо бути також потрібними і працювати. У нас зараз є підприємства, які переїхали в Хмельницький, теж з тих окупованих територій. І ось вже є заявки, щоб наші, ну, вже слухачі, скажімо, наші учні, можна їх так назвати, йшли туди на роботу. Навіть є такі, які дають свою продукцію, пропонують свою продукцію, щоб на цьому кроєві слухачі вже пробували і вчилися шити, і йшли до них на роботу. Всі наші дівчата, як я їх називаю, вони з задоволенням, ну, якби стараються і вчаться, і з задоволенням вони приймають оті пропозиції від наших підприємців. Меня зовут Вероника. По образованию я эколог. Но в связи с сложившейся ситуацией я считаю, что мы все должны помочь нашему государству, нашей армии. Я пошла на курсы шитья. Мне очень нравится. Это очень интересная и, можно сказать, творческая профессия. И я ее рассматриваю в будущем тоже как заработок, может быть, как хобби. Добрый день. Меня зовут Ирина. Я по профессии филолог, но в связи с нынешними событиями я была вынуждена приехать в Хмельницк. И здесь я узнала о таких курсах швеи, которые длятся около 10 дней. Я решила себя попробовать и решить, получается у меня, решить, насколько я хороша вообще в этом деле, стоит ли мне развиваться дальше.
Вот. Ну, а вообще, почему я решила пойти, я очень давно хотела попробовать свои силы. И я считаю, это очень практичная и прибыльная профессия. Вот. Это всегда пригодится в быту, так скажем. Поэтому я всем советую, у кого есть желание, попробовать себя. Доброго дня. Мене звати Віталій Олександрович, директор комп'ютерної академії ІТ-СТЕП у місті Хмельницькому. А зараз безпосередньо ми говоримо про освітній проєкт з IT-технологій для переселенців. Чому саме IT-технології і чому саме комп'ютерна академія ІТ-СТЕП? Ну, IT-технології ні для кого не секрет, що це перспективно. Це те, за чим майбутнє, і, можливо, одна з найголовніших причин, точніше, декілька з найголовніших причин, те, що можна досить таки швидко перекваліфікуватися, і пристойні заробітні плати, які не так залежні від якихось політичних ситуацій, чи від таких екстрених ситуацій, які ми зараз маємо. Ось, ці спеціалісти, вони завжди заробляють трошки краще, трошки більше, чим інші професії, і вони не прив'язані локально до якогось конкретного місця. Безпосередньо ми зараз зосередились на трьох таких напрямках. Це графічний дизайн, веб-дизайн і конструювання веб-сайтів. Це досить швидкий старт в IT, ось, і з якого можна вже починати, брати якісь невеличкі замовлення і безпосередньо починати свій шлях, свою кар'єру. Тетяна, я викладач у академії ІТ-СТЕП. Ось я викладаю такий предмет, який називається Photoshop, Adobe Photoshop, його правильна назва. Ось, і ми організували навчання для переселенців. Тобто до нас приходять люди, які хочуть навчитися базовим навикам саме цієї програми. Чим це добре для них, чим це добре взагалі для людей, для майбутніх дизайнерів. Коли ви опановуєте навіть базовий курс цього предмету, ви, в принципі, вже володієте якимись навиками, якимись знаннями, які допомагають вам працювати в будь-якій точці нашої планети, можна сказати. Саме головне, щоб там був інтернет. Я графічний дизайнер по професії, я працюю вже більше 10 років в цій сфері. Ось, і я вам 100% можу сказати, що насправді ця професія, вона дійсно дуже важлива. Вона на наш час дуже актуальна. Тобто у наш час це така річ, яка потребується майже в усіх компаніях. Тобто дизайнери як такі, вони потрібні кругом, вони як бухгалтери. Тобто кожна компанія потребує мати якусь свою красиву річ, потребує розробку якихось візиток, логотипів і так далі. Дизайнери, відповідно, тут обов'язково мають бути. Must have, скажімо так. Мене звати Сівець Любов. Я довгий час працювала економістом. В сьогоднішніх реаліях виникла потреба змінити свої професійні навички, змінити професію, скажімо так. Це досить складний етап і складний момент життя. Тому такі люди, от як я, дуже вдячні таким проєктам, які дають цю змогу. Чому ми обирали саме от IT-професії? Тому що на сьогодні такі професії користуються попитом на ринку праці. І дуже хочеться мати якусь стабільність в житті в такі от складні часи. Такою роботою завжди можна займатися віддалено, тобто дистанційно працювати на своєму комп'ютері, на якихось там ресурсах, які надаються. Можна переміщатись країною, тобто не бути прив'язаним до місця і прив'язаним до якоїсь конкретної організації в роботі, скажімо так.
Це особливо відчувають ті люди, які багато працювали взагалі на одному місці, на одному підприємстві. Їм зараз найбільш важко в такий час. Тому ми дуже вдячні нашому викладачу, цьому проєкту, академії. І бажаємо всім, хто навчається, опанувати нові професії, знайти собі нову роботу в житті. Ще минулого року Міністерство освіти і науки України запустило проєкт «Обери професію своєї мрії». Якщо минулого року це був проєкт для дітей, який допомагав їм пройти профорієнтацію і визначитись з кар'єрою свого майбутнього, то зараз проєкт спрямовується також і на дорослих. І ключове, він пропонує робітничі професії через проходження короткотермінових курсів. І це є немаловажливим, тому що проєкт є актуальний як зараз під час війни, так само буде актуальний після її завершення. І найголовніше, що в проєкті враховуються гендерні особливості, тому що зараз ці короткотермінові курси відвідують переважно жінки, і цим самим виконуємо важливу місію, коли їм допомагаємо з професійною орієнтацією. Найголовніше, що проєкт буде продовжуватися, що під час воєнного стану, що під час звільнення України після досягнення нами перемоги. Добрий день, мене звуть Ганна. Зараз я живу в місті Хмельницький, дуже чудове, красиве місце. Сама я до війни жила в Києві, тут я як переселенець. Завдяки одній чудовій програмі, там спільно з обласною владою і асоціацією інноваційних технологій, я попала в класний проєкт. Завдяки якому я отримаю нову спеціальність. Я зможу проєктувати, створювати сайти в інтернеті. А сама я була в декретній відпустці. І для мене цей проєкт як ковток чистого повітря в сучасних технологіях. Завдяки ньому я зможу заробити гроші, покращити свій професійний рейтинг в сучасному світі. Я не так нервуюся під час військових дій, що зараз тривають в нашій країні. Це дуже важке, дуже негативно впливає на всіх нас, але завдяки отаким маленьким і великим проєктам навчальним, вони дають людям надію. Надію на нове життя, нові перспективи, на щось цікаве. І я дуже дякую всім, хто був залучений до цього проєкту, нашому викладачу Миколі. Я навчилася, я буду класним спеціалістом новим. Дякую всім. Щойно ви на власні очі побачили долі людей, які вимушено змінюють свій шлях, але роблять це з користю та надією. А я дуже хочу, щоб всі ці люди повернулися до свого звичного життя. І коли це відбудеться, то вони стануть вже більш обізнаними та матимуть нові навички. І, можливо, деякі з них оберуть новий напрям, бо вчитись ніколи не пізно. Бережіть себе та Україну. Побачимось!